До Дня екологічної освіти, який щорічно відзначається в Україні і світі 12 травня, в Слов'янську відбувся круглий стіл на тему екологічної освіти за сприяння Департаменту екології Донецької області. На мой взгляд, уровень образования у нас не только как бы подрастающего поколения, но и взрослого населения очень отстает и оставляет желать лучшего. Поэтому сегодняшний праздник, которому посвящено наше сегодняшнее мероприятие, это как очередной повод привлечь внимание общественности к проблемам, прежде всего, экологического образования. Я уверен, что как бы некоторые экологические проблемы, если их так называть, они возникают в основном из-за отсутствия экологической культуры нашего населения. Розвиток екологічної освіти є одним з п'яти пріоритетних напрямків діяльності обласного департаменту екології. Задля підвищення екологічної культури керівництво навіть запропонувало губернатору області ідею залучення до практичних заходів відомих діячів культури і спорту. На жаль, профільні міністерства ініціативу не підтримали. Формат такий, як би пропонували приїзд известной личности, общение в учебном заведении со студентами, со школьниками и участие в практическом мероприятии. Там, высадка деревьев, уборка там, прибрежной полосы реки, вот в таком формате. Но, к сожалению, пока это наші плани тільки. Все ж, найбільш актуальними в регіоні залишаються проблеми поводження з ТБВ та забруднення басейну річки Сіверський Донець. За словами спеціалістів Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів, ситуація з водними об'єктами залишається напруженою, але стабільною. Показники якості води не перевищують допустимих норм. Для покращення моніторингу якості в цьому році заплановано фінансування проєктування автоматизованих станцій контролю. Тобто будуть встановлені автоматизовані станції, які дозволять своєчасно в онлайні отримати інформацію по Сіверському Донцю по якості. Тобто департамент працює по повітрю і зараз також буде по цьому. Під час круглого столу учасниками зібрання обговорено актуальні питання екологічної освіти та екологічної культури, що ґрунтуються на засадах відповідального ставлення до навколишнього середовища. Так, представники створеної на базі хімтехнікуму громадської організації «Екослов'янськ» зазначили про необхідність залучення студентства і молоді до екологічного руху, який дозволить об'єднатися навколо вирішення найбільш актуальних екологічних проблем. У нас планується створити невелику гідбригаду іменно по екологічним проблемам і пустити її в школи, в основному, звісно, старшокласників, заинтересовать, возможно, не захотят к нам присоединиться, а поучаствовать. То есть работа со школьниками, с молодежью, с населением. Наши студенты активно принимают участие и в уборке города, и в посадке деревьев. То есть это все можно продлевать, продолжать на базе нашей организации. Я думаю, так это и будет. У результаті присутні дійшли висновку, що рівень екологічної освіти необхідно постійно покращувати і надалі.